Тем временем в диссертации автора проекта «Стена» экс-премьера Арсения Яценюка нашли 70 страниц ворованного текста. Кандидат экономических наук выдал их за свои. То, что это плагиат, обнаружили уже давно, однако правоохранители на этот факт никак не реагировали. Народный депутат Сергей Каплин утверждает это преступление и написал заявление в Генеральную прокуратуру. Напомню, диссертацию на тему «Организация системы банковского надзора и регулирования в Украине» Яценюк защитил в июне 2004-го. Ми подали законопроект 6393, який би врегулював питання роботи, функціонування незалежної агенції з якості вищої освіти. Національна агенція в першу чергу повинна вирішити проблеми, пов'язані з плагіатом і так далі. На жаль, система не запрацювала. За три роки ми маємо конфлікти. Ця влада знає тільки одне – красти. Красти і ще раз красти. Вони крадуть з бюджету. Вони крадуть у Верховній Раді, вони навіть крадуть чужі тексти для того, щоб собі отримати, повісити собі орден, значок, чи отримати диплом, чи документи про те, що вони є професорами. Карати тюрмою за подібні речі.